відповідь на ваше запитання Сергія Михайловича. Вдалося щось проаналізувати за цим? Аналіз, це поки завжди, після гри, це завжди емоції, да? Тобто ми маємо результат, і він впливає на наші емоції, на наше бачення цієї гри. Що то можна те саме. Спробували зіграти в другу схему з Шахтарем. Ми з ними раніше грали в іншу схему. Спробували зіграти 4-2-3-1. Готувалися до цього. Але пропускаємо легкі голи. Да? Перший гол. В першому таймі два удари в ствір, два голи. Почали добре, другий тайм почали. Мали момент, який мали реалізовувати. І знову отримуємо гол. Таке дежавю, да, з минулим сезоном. Коли елементарні моменти, закінчиться пенальті в наші ворота. Потім намагалися грати більш активно. Накривати їх там. Знову помилки, знову голи. Питання, будь ласка. Добре. Будь ласка, чи можна сказати, що після зборів команда ще просто, ну, скажімо так, не навчилася заново концентруватися на події, які відбуваються в матчі? Здавалося, що якраз футболістам прості голи є наслідком того, що футболістам банально не вистачає концентрації в певних ігрових епізодах. Це було наприкінці минулого сезону, ви неодноразово про це говорили, і зараз починається новий. І знову ж таки складається враження, що ми бачимо те саме. Чи правда це? І якщо так, то з чим це може бути пов'язано? Адже приїхав чемпіон і здавалося б, немає бути. Завжди перші ігри чемпіонату – це більше емоцій, да? І певне хвилювання, ти заходиш в сезон. І не розумієш, в якому ти стані. Ти там товариські ігри і офіційні ігри – це зовсім інший накал. Тому, ну, знову таки були такі помилки, на яким, як сказати, не можна виправдання, да? Це якось речі такі, ну, вони видні, але це повторюється. Розраховуєш на те, що людина буде помилячись, буде рости, да? Тобто аналізувати буде те саме. Ну, поки що деякі гравці повторюють свої помилки. Панічко, чи знайшли ви, по якому процесі знаходиться знаходження двох ідеальних центральних захисників? І чи планується ще підсилення в опорній зоні? Когось на місці сезону? Ми можемо тільки рекомендувати нашому керівництву придбати, да, гравців. Ми не можемо це попливати. Ми кажемо позиції, які нам потрібні, да, і який потрібен профайл гравця на певну позицію. А селекцією займаються фінансовими і всіми керівники нашого клубу. Що стосується центральних захисників, ми придбали, да, два нові гравці, і ми на них розраховуємо. Саме оптимальний варіант ми зможемо дізнатися тільки під час ігор. Ми щось передбачаємо, да? Ми передбачаємо, що вони зіграють на такому рівні. А тільки ігри покажуть, як вони будуть грати, на якому рівні будуть грати. І вже в процесі це буде стабільний центральний захисник. Прошу? Ще в пошуку стабільної пари. Так. Є. Ви пропонуєте керівництву ті позиції, які б необхідно було підсилити. А яке керівництво завдання ставить на команду? Воно було озвучено. Воно і в пресі було озвучено. Ставить завдання. Вихід Єрокуб. Єрокуб. Дякую. Продовжуємо. Це перша гра в сезоні, тому запитання буде стандартним. В команді з'явилися новачки, представлення яких публічно як раніше не було. Тому хотілося б від вас, як від головного тренера, почути знову ж таки кілька слів, кілька речень, якщо є така можливість про кожного з них. Давайте, якщо я забуду, він нагадаєте, центральний захисник Гущик. Ви його знаєте, грав в Чорноморці, да? Він грав довгочас на доброму рівні, ми знаємо його можливості. Тобто я не думаю, що його потрібно якось там його описувати. Тут же нападник їде з Чорноморця, так? Нам, ми знаємо його якості, але під час зборів він дуже серйозно перехворів. І він з нами тренується буквально днів три. Тому його стан зовсім не оптимальний. Ндукве, який грав в Полісся, да, до цього він грав в Звягелі. Ми дізнавалися про нього інформацію і тренерів, які з ним працювали. Вони нам описували, що він має дуже якості, дуже добрі, яких взагалі мало в Україні.
Але йому потрібен, напевно, час потрібен, щоб іменно ці якості проявляти на високому рівні. Тому що він дуже мало грав саме в прем'єр-лізі. Де темпи вище, да, інтенсивність вище. Ми на нього надіємося, що він зможе свої якості проявити. Чорноморець – це людина, яка довго грає в прем'єр-лізі, яка вже має певний рівень, нижче якого не опуститься. Так? Ми знаємо можливості, ми будемо намагатися їх використовувати. Ніколи? Залишився Шкрєль. Цей гравець має дуже, він дуже розумний гравець. Наскільки ми його бачили в тренуваннях і ігри, передивлялися ігри, він саме на вістрі атаки, коли команда грає позиційну гру, він може віддати саме ці ключові передачі від нього. От саме коли ми будемо грати з командами, де ми зможемо грати саме в другій, третій зоні, він нам допоможе. Є ще запитання? Да. Скажіть, будь ласка, в якому фізичному стані приїхали хлопці? Вони в різному, бачите, Ілля там грав 3 гри, грав. Вони добиралися після гри, вони добиралися сюди на Україну 2 доби. Вони приїхали буквально півтора дні тому. Тому я думаю, що це їх не на кращий фізичний стан. Дуже сложно психологічно войти в сезон і вдома з чемпіоном, але програваючи 0-2, там включили більше високої скорості і ігра пішла, так би тумблер переключен, бо, будь ласка, чому, може бути, не продовжувати, що случилось, що опять занавес і Шахтер почав укачувати команду? Ви маєте на увазі другий тайм? Так, да, другий тайм. Ну це третій гол, да? Коли вже третій гол забили вони. До третього гола ми мали моменти, ми мали голі моменти, а третій гол ну, став ключовим. Це як сніг на голову. Тобто ми їм емоціями да, ми побігли, це саме у нас просто знову психологічно трішки да, посідаєш. Потім знову треба вийти на певний рівень, знову треба додавати. Останнє запитання, будемо завершувати. Сьогодні команда чимало намагалася на розвитку. Не зовсім по-іншому. Ми планували грати. Це, напевно, вже під тиском ми приймали такі рішення. І ми просто, ну, маємо те, що маємо. Миколаївичу, сила, прошу. Сил, противник. Дякую.